Только сейчас, блин, биг тебе. 4 штуки. А ніхто, що ніхто не хоче витягувати, тому що це сам. Я думаю, бачу, та не тільки. Ти тут вистаєш? Ага. О, ти ще 5 штук, блин. Один за одним сейчас, блин. Проїдуть, треба буде піднятися. Жовтенького я би тут засняти. Та не видно, не видно щось, блядь. Жовтенького не видно ще. Ма ще минута осталось. Нормально, якраз ось, де, блядь, зараз проїжджав ось один, другий. Ось Нива, два, диви.